Калачук Ведерсомсовець, да, і Калачук Антоніна Льона. Це продуктові набори благотворительного фонду «Надежда». Большое спасибо. Большое, що ви нас не забували. Конечно. Петру Станіславовичу та Антоніні Григорівні 82. Вони практично не виходять з двору. У період пандемії старенькі побоюються великого скупчення людей. Продукти першої необхідності стареньким приносить донька. А коли на порозі побачили представників благодійного фонду «Надія» з продуктовими пакунками, приємно здивувалися. Це дуже приємно. По-перше, це дуже приємно, що нас назвали. Дехто з людей похилого віку, які нині хворіють на сезонні інфекції, взагалі не мають змоги вийти за покупками. Тож візит волонтерів розчулив пенсіонерів чи не до сліз. Емоції такі, що хочеться плакати в такій обстановці. Це ж дополнительне, це добре, що нам якась забота чувствується. Сусіди Тамари Алексєєвої зізнаються, прожити нині на одну пенсію вкрай важко. Про повноцінне харчування взагалі не йдеться, тож раді будь-якій допомозі благодійників. Помощь хороша, тому що продукти, вони обов'язково потрібні. Пойдеш у магазин, все дорого. Я медик сама, да. Я розумію, що треба соблюдати всі правила, що нам советують, і я соблюдаю. Я отримую набор этот не перший раз. Набор дуже великий, разнообразие большое, да. Такі продуктові набори отримали понад 4 тисяч жителів Покровська та району. Волонтери відвідали кожного особисто, хто старше 65 років. Ми всячески стараємося підтримати цю соціально незахищену частину нашого населення. Многі з них самі не можуть производити покупки, многі боліють, многі просто нікому допомогти, просто вони залишилися одні. І ми своїми силами намагаємося їх підтримати, силами благотворительного фонду «Надежди». Этими продуктовыми наборами. Это маленькая часть того, что мы можем сделать, но мы пытаемся это и делаем. Увага та турбота про літніх людей для благодійного фонду «Надія» завжди була у пріоритеті. А у часи пандемії це стало однією з головних місій.